Кабінет міністрів спрямував на розгляд Верховної Ради проєкт державного бюджету на 2024 рік. Документ зареєстровано на сайті парламенту. Його ключовий пріоритет – безпека та оборона України. На ці потреби в кошторисі передбачено більше половини всіх ресурсів бюджету – 1 трильйон 685 мільярдів гривень, що становить 21,6% від ВВП. Загальний обсяг видатків у наступному році складатиме 3,3 трильйони гривень. За словами голови профільного комітету Роксолани Підласої, це фактично третій держбюджет, коли видатки будуть вдвічі більшими, ніж до повномасштабного вторгнення Росії. І фактично всі необоронні видатки, соціальні, гуманітарні, і реконструкція, інфраструктура, все потрапляє в площину дефіциту бюджету. І цей дефіцит бюджету покривається за рахунок коштів міжнародних партнерів за кредити і гранти. В наступному році ми будемо очікувати, і уряд буде вести переговори про те, що нам потрібно 43 мільярди доларів отримати. Водночас проєкт передбачає збільшення фінансування на 25 мільярдів соціальної сфери. У порівнянні з минулим роком більше отримають освіта та медицина. Уряд продовжить також програми пільгового кредитування, безповоротних грантів «Є робота», підтримку українських стартапів. Також запускає нові програми для індустріальних парків для реалізації інвестиційних проєктів. За проєктом бюджету 2024 в Україні планують підвищити низку соціальних стандартів. Йдеться про зростання мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. А також передбачена індексація пенсій. Про це повідомила народна обраниця Леся Забуранна. Головні, власне, чинники, які вплинуть на людей, це підвищення мінімальної заробітної плати в 2 етапи. 700 з січня і 8 тисяч з липня, а також передбачена згідно законодавства індексація пенсій, яка відбудеться у березні місяці. Парламентарка наголосила, що у кошторисі наступного року планують максимально скоротити всі нецільові видатки. У Нью-Йорку з 18 по 26 вересня відбудеться 78-ма сесія Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, в роботі якої візьмуть участь понад 140 лідерів та представників держав з усього світу. Очікується, що кліматична криза та війна в Україні будуть основними темами в обговореннях. Тиждень високого рівня в ООН – це головний майданчик світової дипломатії, зазначає голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Марешко. І виступ президента України Володимира Зеленського у загальних дебатах на сесії Генасамблеї матиме величезне дипломатичне значення, наголосив політик. Я вважаю, що Генасамблея ООН і презентація на ній української формули миру президента Володимира Зеленського наближає нашу перемогу в дипломатичному сенсі. Ми маємо переконати якомога більше країн-членів організації підтримати саме цю формулу, адже вона гарантує не лише безпеку України, а й усього світу. За словами народної депутатки України Альони Шкрум, зараз триває активна робота з пошуку політико-правового механізму усунення РФ із Ради безпеки ООН. Росія досі в Радбезі ООН. Радбез ООН до сих пір не реформований, Росія там перебуває абсолютно незаконно і накладає вето на ті рішення, які по статуту ООН вона не має права взагалі коментувати і накладати. Тому я менше очікую від самої організації. Я думаю, що лише наша перемога вже дасть можливість її реформувати, або вона просто помре як організація, як Ліга Націй під час Другої світової війни. Але ми очікуємо дуже-дуже багато саме від виступу президента і від його двосторонніх зустрічей з іншими країнами. У подальших переговорах із НАТО основним залишається питання посилення ППО України для закриття всього нашого повітряного простору, повідомляє заступник голови Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Основним питанням, яке нині обговорюється на зустрічах рівня Україна-НАТО, залишається підготовка країни до зимового періоду у плані розширення ППО. Оскільки Росія продовжує використовувати ракети і дрони камікадзе, тому необхідно прикривати не лише міста, а й усю енергетичну інфраструктуру країни. Єгор Чернєв наголосив також на важливості постачання в Україну електроенергії і палива, щоб у разі необхідності закрити всі наші потреби. Єврокомісія не продовжуватиме ембарго на імпорт зерна з України. Таке рішення Єврокомісії свідчить про підтримку нашої держави, є високою оцінкою імплементації нашої держави норм і вимог Європейського Союзу. Про це заявив народний депутат, член парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Водночас заяви Польщі щодо бажання й надалі блокувати поставки української сільгоспродукції йдуть всупереч позиції ЄС. Є країна Азії, Африки, замість того, щоб українські фермери польським спільно
і захоплювали, постачали сільгосппродукцію, напівфабрикати до тих країн. Сьогодні блокується, не можемо постачати. Тим країнам потрібно щось споживати, в миску щось покласти. До них біжить Путін з Москви, каже, от я вас нагодую. І починає знову хліб використовувати як маніпуляцію. Польські та українські фермери мають разом виходити на нові ринки і не давати жодної можливості Москві постачати свою пшеницю. Держава підтримує залучення молоді до відновлення громад, що постраждали від війни. У рамках програми «Віднова» молоді люди активно долучилися до відновлення об'єктів інфраструктури. Про це розповіла народна депутатка Ірина Борзова. Метою національної програми «Віднова» є залучення молодих людей від 18 до 35 років з різних куточків нашої України до відновлення об'єктів інфраструктури у громадах, до нормального життя у громадах, які постраждали через війну. Відповідно, у травні місяці було обрано 24 громади, в яких будуть проходити молодіжні обміни. Громади, в які будуть приїжджати молодь і долучатися до відновлення об'єктів інфраструктури. За словами Ірини Борзової, у програмі вже взяли участь майже 700 представників молоді з різних регіонів України.